Ми живемо в неймовірні часи. Сучасні технології роблять життя не лише приємним, а й набагато простішим. Завдяки розвиненим інтернет-ресурсам я весь ранок спілкуюся з колишньою однокласницею, яка живе в Австралії. Це неймовірно! Сучасні технології – це справжня скарбниця людства. Добрий день, ледь не спізнилась. Розклад поміняли в останню мить, не люблю таке. Отже, сьогодні легка тема – вплив суспільства на вибір професії. Беріть конспекти, готуйтесь, а поки зробимо перекличку. Юлія Сергіївна, ви так спішили на урок, що аж впріли. Тепер до вас все липне. Ану, приберіть телефони! Ану, не знімайте! А ми не знімаємо. У нас просто зв'язок пропав. Я вам дам зв'язок, я вам такий зв'язок влаштую. Ви мене ще про це пожалкуєте. Мега-пранк над вчителькою. 50 тисяч переглядів за добу, між іншим. Жах. Круто. Так, тут щось нижче пишуть. Лол, норм, прикол. Як ця курка може когось вчити, оце вона тупа. Оце і усе. Не так страшно. І там далі гірше із матюками. Не хочу вголос читати. Боже, яка ганьба. Хоч в інше місто переїжджай. Чесне слово. Не врятує, в інших містах теж інтернет є. А ти вмієш втішити. Дякую. Ось, Юльцю, не бери дурного в голову, бо неприємності так і будуть до тебе липнути. Добре тобі, Юля. У тебе в житті хоч якесь різноманіття. З радістю помінялася б з тобою місцями. А чи ти жалієшся? Тобі так нереально підфартило, а ти ще й носом крутиш. Крейсі. В сенсі підфартило? Прямому. Я вже давно намагаюся розкрутити свій канал на Ютубі, а всього 200 фоловерів. Якби я так хайпонула, то мій канал був би в трендах. Не треба ніяких трендів. Треба, щоб цього відео взагалі не було в інтернеті. Знайдіть того, хто виклав цю дурню, і нехай її видалить. Я допоможу Юлі знайти пранкера. А звідки така ініціативність? Я не можу стояти осторонь, коли ображають мою колегу. Ну і ще я хочу подивитися, як ти перетворишся на Калісі, коли будеш знищувати цього бідолагу. Сподіваюсь, у тебе немає драконів. А це вже більше схоже на правду. Але допомога мені не завадить. Ходім. Ось що я пропоную. Заходимо і розігруємо злого і доброго поліцейського. Впорайся. Щоб я не впоралась, я спробую. Ну добре, ходімо. Ну що, приколісти, догрались? Зізнавайтесь, хто виклав відео в інтернет? Яке відео? На якому Юлія Сергіївна, наче магнето з ексменів. А ну перестали реготати! Кажіть, хто виклав відео в інтернет? Якщо ми самі дізнаємось, хто це, а ми неодмінно дізнаємось. Ми не просто відрахуємо цю людину. Ми зробимо так, що вона більше ніколи нікуди не вступила, навіть у дитсадок, ясно? Колего, може ви хочете щось додати? Так, звісно. А ну зізнавайтесь, сволота, все, що знаєте! Бо коли
Але я доберусь до цього покидька, його не відрахують, його залишать навчатись, але він буде драїти туалети зранку і до ночі, зранку і до ночі. Дуже важко буде робити це зі зламаними кінцівками. І більше в житті він не зніме жодного відео, бо дуже важко знімати відео на телефон, який знаходиться у сраці! Юлія Сергіївна, можна вас на хвилинку, нам треба порадитись. Що це було? Злий поліцейський ще зліший? Так я думала, ти добрий. І за які такі заслуги цій дурепі так підвертило? Unbelievable просто. Ельвіра Олександрівна, з вами все добре? Ви вже хвилин 15 в телефон дивитесь, навіть очами не кліпаєте. Так, все ок. Я просто думаю, хто виклав це відео в інтернет? Ви часом не знаєте? Яке відео? Мега-пранк над вчителькою. Я такого не бачив, треба загуглити. О, знайшов. Ха, нормас, прикол. А скинь мені. Сподіваюся, у мене тут таких пранкерів немає. І я можу не боятися сісти на стілець. І на столі на мене також не чекає сюрприз. Щоб у нас бюджет так ріс, як перегляди. А коментарі стають все гіршими. Треба знести бульдозером цей розплідник тупості. Що? Ану, пиши відповідь цьому розумнику. Це тебе треба кинути під бульдозер дурень. А не дуже жорстоко. Може, в кінці хочеш смайлик з поцілунком додати? Ти давай пиши. Треба відстояти честь нашого коледжу. У мене від таких пристрастей я живіт скрутило. В тебе живіт скрутило, бо ти завжди в столовці квашену капусту кефіром запиваєш. Ну, я типу відійду ненадовго. А що означає «я би вдув»? Пропоную цей комент проігнорувати. У цій війні ми не переможемо. Нам потрібна інша стратегія. Хочу одразу уточнити, ти проти фізичних тортур? Звісно, проти. Я взагалі вважаю, що треба просто по-людськи з ними поговорити. І вони самі все розкажуть. Угу. Це як намагатися знайти спільну мову зі зграєю шакалів. От зараз сам все побачиш. Дорогі мої, зрозумійте, ми просто хочемо знайти того, хто виклав відео в інтернет, і просто поговорити з ним. От і все. Чесно. Ніякого покарання не буде. Обіцяю. Ну, кажіть, хто виклав відео? Скажіть, будь ласка, дуже прошу. Христом Богом прошу, скажіть! Здається, нам знову треба порадитись. Нащо ти перед ними принижуєшся? Краще перед ними, ніж перед усім Ютубом. Гаразд, заспокойся. Є в мене одна ідея. Пішли. Треба щось робити, бо наш коледж скоро стане популярнішим за Олега Винника. Так он хто його цільова аудиторія? Жартую. А може, нічого не потрібно взагалі робити? Лайків значно більше, ніж дизлайків. А треба, щоб було навпаки. Тоді люди зрозуміють, що це погане відео і не будуть його дивитись. Ну, взагалі-то це можливо. За допомогою чат-ботів можна накрутити дизлайки. Ти таке вмієш робити? Я вчитель інформатики. Точно. Ти ж мені Windows встановлювала. Якого біса ми в трендах? Ми ж накрутили декілька тисяч дизлайків. Взагалі-то будь-яка активність під відео виводить його в тренди. Навіть дизлайки. Твою ж нехай. Ти мій коньяк. Ну все. Готуйтесь до шок-контенту.
замість цукру солі насипав. А може так? Вчителька кумедно навернулась. Нічого. Так. Угу. Там на відео все видно. Ні, я сказала, жодних інтерв'ю. Та мені байдуже, з якого ви каналу. А з якого? Я навіть про такий не чула. До побачення. Як справа? Не дуже. Ми за популярністю вже обігнали ролик, в якому кіт бігає в костюмі пірата. У мене погані новини. На Ютубі з'явився ще один ролик. Хто там? Увійдіть! Хто там стукає? Та що ж це таке? Ярик, ти ж в туалет виходив. Як ти встиг в таке вляпатись? Та це ж тиждень тому було. О, у нас, походу, серійник завівся. А куди ти мене ведеш? Ми йдемо до людини, яка знає абсолютно все. Вона може відповісти на будь-яке питання. Справжній мольфар нашого коледжу. Так. Я тобі вірю, але знаю, раптом що, в мене є газовий балончик. Я не побоюсь його застосувати. Та заспокойся ти, все буде ок. Вітаю, я давно на вас чекаю. Я знаю, що вас привело до мене. А звідки? Мені відкриті усі знання Всесвіту. Чудово. Справа в тому, що ми не можемо знайти... Я знаю, що ви не можете знайти. Справжнє кохання. А точніше, рідну душу, з якою можна було би прожити усе своє щасливе життя. Це не зовсім те питання, з яким ми до вас... Так, слушно. Головне питання, яке вас довго мучить. Може, я вже і знайшла цю рідну душу? Вона десь поруч, а я її не помічаю. Вибачте, о наймудріший. Можливо, ми не по темі, але скажіть, будь ласка, хто в коледжі знімає пранки? А що таке пранки? Може, він не зовсім все знає. Дуже дякую, було цікаво. Може, ви ще щось хочете додати? А що ви знімаєте? Сюжет про розіграш над вчителями. Можливо, ви знаєте щось про це? Я про це знаю докладно. Це ж на моїх очах відбувалося. Отже, слухайте. Значить, така стою, нікого не чіпаю. Раптом бабах, а потім тиша. Я така, я не відразу втямила, що коїться. Ви теж стали жертвою пранку? Так я ж про себе розповідаю. Наді мною постійно прикалуються. То на мене фарбу вилють, то паспорт розмалюють, то змію сумку підкладуть. Але завдяки цьому я стала сміливіше. А як ви боретесь із цим хуліганством? Ніяк. А на що з ним боротися? Я навпаки дуже люблю гарні розіграші і збираюся їх викладати на своєму каналі, який, до речі, називається Крисічик. Тобто ви не лише вчителька, ви ще й ютуб-блогерка. Так, справа тим, що в коледжі я найкрасивіша. І в мене ще також дуже багато талантів, з якими я збираюся ділитися на своїй сторінці. Я дуже гарно співаю. Уявіть собі, я в кадрі, на мені корона. І... я співаю. Show must go on, show must go on. Дуже дякую, було цікаво. А ще я вмію класно танцювати. Сподіваюсь, цей галас навколо відео скоро вляжеться. А це що за...
Як думаєш, що краще? Малі геївці чи стригальня? Що ти робиш? Шукаю найзабитіше село, в якому немає ані вай-фаю, ані мобільного зв'язку. Не хочу жити з такою ганьбою. Ну чого ти паришся? Приїдь у наш другий гуртожиток, там теж немає ні вай-фаю, ні мобільного зв'язку. О, новий ролик вийшов. О, третя серія. Давай вмикай. Цікаво, хто цього разу жертва? Нагадую, хто не вивчить сьогоднішньої теми, залік не отримає. Бідний Ярик. Щось мені підказує, що скоро всі ці ролики припиняться. Чого? Неважливо. Почекай тут, я все владнаю і повернусь. Смішно. Звісно, коли це сталося не з тобою. О, чорний, здоров. Як твої, той, типу, справи? Що, Ярославе Бранкеровичу, попався? Не розумію, про що ти. Я взагалі-то сам жертва. Ти жертва, ідіот. Це по-перше. А по-друге, ти спалився. Ти думаєш, я не впізнав твій улюблений прикол подушка-пердушка? Це взагалі тільки твої припущення. В тебе немає доказів. Добре. Тоді покажи, що ти ховаєш у ноті? Та так, нічого. Ну якщо нічого, то покажи другу. Не соромся. Це моє власне діло. Може, я не хочу показувати. Слухай, так уперто на комп'ютері приховують тільки дві речі. Або порнушку, або... монтаж четвертого ролика. Ну ладно, ладно, ладно. Це я виклав всі ці відоси. Задоволений? Чим тобі Юля так насолила? Юля? Юля взагалі тут ні до чого. Вона типу випадкова жертва. Весь цей розіграш був насправді для тебе. Я спеціально прийшов раніше. Намазав клеєм все, що зміг. Встановив камеру. Підклав під крісло сирену. Типу зробив все, як треба. Хто ж знав, що розклад змінили? Тобто це я повинен був ходити по коледжу як клепучка для мух? А що тебе так дивує? Ти взагалі мене вже задрав. Постійно стібеш, а ще обзиваєшся. То ідіотом, то дебіл, то криворукий. Дістало. Вирішив тебе провчити. А над ким мені жартувати? Як не над найкращим другом? Я гадав, ти це розумієш і не ображаєшся. Гаразд, я буду приколюватись трохи менше. Вибач, якщо так. Та нічого. Просто накипіло. Тільки я не зрозумів. А навіщо ти потім почав знімати пранки з собою? Ну як, наша? Треба ж було відвернути від себе увагу. Ну, типа алібі. Завдяки якому я тебе і розкусив, і... Важко мені буде з тобою говорити, Ярик, якщо доведеться викреслити з лексикону такі слова, як дебіл та ідіот. Ти знову починаєш? Все, мовчу. Але є одна умова. Якщо ти не хочеш, щоб Оксана Іванівна або Юля про це дізнались, ти будеш 2 місяці робити за мене всю паперову роботу. Але... Або у тебе буде секс у трьох, де тебе двоє, а ти нікого. Місяць. По руках. Дуже дякую тобі, Артуре. Досі не розумію, як тобі це вдалося. Не суттєво. Головне, що відео більше немає на Ютубі. Сподіваюсь, ти не сильно покарав того пранкера? Не переживай, природа його покарала сильніше, ніж я.
Слухай, а до чого той старий нам розповідав про кохання, про рідні душі? Який старий? Той мульфар кімнатного розливу. А, це дідуган? Хто зна? Можливо, він свої всесвітні знання бере не тільки з космосу, а й з жіночих журналів. Знаєте, сучасні технології – це, звичайно, добре. Але вони ніколи не зможуть замінити живого спілкування. Бо найголовніше, що є в людей – це самі люди. Оксана Іванівна, добре, що ви сидите. Нам треба дещо вам показати. Я не тільки в коледжі найкрасивіша. Раптом бабах, а потім тиша. Я стала сміливіша. Раптом бабах, а потім тиша. На мені корона. О Боже, охорона! Тут заборонено знімати! А ще я вмію класно танцювати. Тут заборонено знімати! А ще я вмію класно танцювати. Це ніколи не скінчиться.